Доброго вечора! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку мережі Facebook. І далі коротко про основні теми випуску. Питання щодо приватизації будівлі за адресою вулиця Нікольська, 44/46, виноситься на завтрашнє засідання сесії обласної ради. Як на це відреагували представники двох засобів масової інформації, які досі працювали в цьому приміщенні, далі. Від початку 2019 року на Миколаївській митниці розмитнили 550 автомобілів з іноземною реєстрацією. Скільки коштує розмитнення та коли закінчується пільговий період – далі у випуску. П'яти віконець працює три. Жителі Миколаєва скаржаться на черги у відділеннях Миколаївської енергопостачальної компанії. До порядку денного, що має розглянути сесія Миколаївської обласної ради 5 лютого, внесено питання про перелік об'єктів обласної комунальної власності, які планують приватизувати у 2019 році. Серед цих об'єктів будівля розташована у Миколаєві за адресою вулиця Нікольська, 44/46, яка стала причиною конфлікту між колективами двох засобів масової інформації та обласною владою. Докладніше в сюжеті Федора Бондаря. Сьогодні на засіданні профільної комісії облради з питань житлово-комунального господарства, регулювання комунальної власності, приватизації та капітального будівництва говорили про можливість приватизації будівлі. Заступник голови комісії Ігор Івануна висловився проти винесення питання на сесію, а заступник голови облдержадміністрації Олександр Кушнір навів аргументи за продаж. Чи готові ми при тих потребах, які у нас зараз існують в різних галузях, віддати більше 60 мільйонів відремонтувати будівлю, яка не буде приносити ніякого зиску, кроме зовнішнього, чи ми можемо поставити на аукціон, який прийнятий по новій процедурі закриті, де прийде людина, відремонтує будівлю, збереже зовнішній вигляд її і нехай на неї функціонує. Якщо ми зараз її залишимо на рік, за два, вона далі розвалиться, вона аварійна. Що стосується законодавства, яке ви кажете, що повітному прибудження, він не прибудження не має права отримати, тому що чинним законом, не договором, а законом було написано, що площі, які їм були виділені, вони мали право отримати. Їм площі не були виділені, вони пробували звертатися в суд, і суд їм це все роз'яснив. Заступник головного редактора газети «Рідне Прибужжя» Андрій Тюрін в телефонній розмові повідомив журналістам Суспільного, що після їх звернення до суду щодо дії облдержадміністрації жодного судового засідання поки що не відбулося. У цьому приміщенні досі працювали колективи двох засобів масової інформації – обласної комунальної газети «Рідне Прибужжя» та Центру журналістських розслідувань. Восени 2018 року їх представники заявили про вимогу від обласної влади про виселення. 7 листопада провели спільну прес-конференцію. 5 місяців ми чекали відповіді на свої листи про те, щоб передати нам засновницькі права. До сих пір немає цього. 5 місяців ми чекали на укладання оренди. Цього немає. Будівля 5 місяців була без балансу утримувача. Вимогу закону щодо права редакції на оренду за пільговою ціною приміщення, в якому працювали раніше, начальниця управління з питань майна комунальної власності області Ольга Відіна прокоментувала так. По-перше, які приміщення? Які приміщення? На той час у них на балансі було 2000 квадратних метрів. І в суді вони заявляють про ці 2000 квадратних метрів. Дати всі 2000 квадратних метрів чи менш сум площу. Тому тут, отут, от незгодженість дій. Вони були, повинні були узгодити з адміністрацією або з совітом площі, які вони хочуть займати. Це по-перше, до того, як вони стали частним підприємством. Обидва ЗМІ звернулися до суду щодо дії облдержадміністрації. Газета має законне право продовжити працювати у цьому приміщенні, а Центр журналістських розслідувань – тому, що не був своєчасно попереджений про намір не продовжувати йому термін оренди. Запит від Департаменту економічного розвитку та регіональної політики щодо можливості приватизації пам'ятки архітектури, якою є будівля на Нікольській 44/46, надійшов до Управління культури, національностей та релігії облдержадміністрації, котре в тому числі опікується об'єктами культурної спадщини, 25 січня цього року, повідомила Лариса Поддубна, заступниця начальника управління.
Відповідно до статті 17 Закону України про охорону культурної спадщини, будь-яка пам'ятка, крім пам'яток археології, може перебувати у державній, комунальній або приватній власності. Тобто приватизація пам'ятки архітектури можлива. Про особливі умови приватизації пам'яток архітектури говорить юристка Ольга Савицька. Якщо сьогодні продають об'єкт культурної спадщини, то покупець повинен розуміти, що йому потрібно буде укладати не лише договор купівлі-продажу, а після оформлення цього договору йому необхідно буде укласти договір на охорону культурної спадщини цього об'єкту з відповідним органом культурної спадщини або міським, або обласним. І відповідно він повинен розуміти, що будь-які реконструкції, переобладнання в цьому об'єкт він може робити лише з дозволу відповідного органу охорони культурної спадщини. Більшість постійних депутатських комісій обласної ради підтримали винесення на розгляд сесії 5 лютого питання про приватизацію цієї будівлі. Федір Бондар, Анна Тарашевська, Валентина Гурова, Ігор Чорний. Телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаївській обласній державній адміністрації відбувся брифінг. Тема – дороги. Заступник голови облдержадміністрації Валентин Гайдаржи розповів про стан обласних доріг державного значення. У 2019-му субвенція з держбюджету на миколаївські дороги складатиме близько мільярда гривень. Пріоритетні дороги, які сполучають населені пункти з обласним центром. З інших джерел фінансуватимуть ремонт та утримання доріг, які ведуть до опорних шкіл та сільських амбулаторій. В общей сумі це 976 мільйонів, предусмотрені на... В загальній сумі це 976 мільйонів. Передбачені вони 500 мільйонів на ремонт дороги Н-14. Планується виконати роботи по території населених пунктів Водяна-Лорина, Лосіяцьке і з'єднати ці два населених пункти. Приблизно 14 кілометрів. На сьогодні вже є проекти експертиз, проведені були торік договори на 378 мільйонів. Від початку 2019 року на Миколаївській митниці розмитнили 550 автомобілів з іноземною реєстрацією. Скільки коштує розмитнення та коли закінчується пільговий період? Далі. Пільговий період передбачає знижку на 50% від ставки акцизу. Льготний період, передбачений постановою Кабінету міністрів 1077, закінчується 22 лютого цього року. Після 22 лютого пільгове оподаткування акцизним податком вже закінчується. Тобто, відповідно, після цієї дати оподаткування акцизним податком транспортних засобів буде здійснюватись на загальних підставах. Митниця очікує, що до кінця льготного періоду ми розмитнимо приблизно щонайменше таку ж суму автомобілів. Юрій Єрмаков каже, в порівнянні з минулим роком власники розмитнили в 4 рази більше іноземних автомобілів. Якщо взяти грудень 2018 року, було розмитнено лише приблизно 150 автомобілів. І вже за січень цього року це сума дорівнює вже більше, ніж 350. Скільки коштує розмитнення, сказати важко, оскільки рівень оподаткування залежить в першу чергу від характеристик автомобіля, об'єму двигуна, відповідно митної вартості. Ця сума може коливатися в залежності від віку, в тому числі автомобіля. Тому, в принципі, це достатньо доступні суми розмитнення, щодо яких і сплачені відповідно власниками транспортних засобів. Якщо взяти із практики, то найбільша сума платежів, яка була сплачена за один транспортний засіб, це дорівнювало приблизно 3-3,5 тисячі євро. Щодо мінімальної вартості, то найбільш невеликі суми платежів це дорівнюють приблизно до 800 тисяч євро. Отак. Юрій Пономаренко у грудні 2017 року придбав авто за кордоном. Розмитнювати його не збирається. Я машину купив у Литві минулого року, 9 грудня. Вже минуло трохи більше року. Машина в ідеальному технічному стані, нічого не димить і не гримить. Пройшла до 200 тисяч, тоді, коли я купував. І купив я цю машину за 6 300 євро. Я коли дізнався вартість розмитнення, то мені стало сильно прикро за себе, що наш уряд взагалі просто огидно поставив себе. І мене зараз намагаються змусити заплатити за цю автівку ті ж самі гроші, за скільки я її придбав.
Кому ці гроші підуть, не зрозуміло. Мені тільки з цієї причини не хочеться платити. Я б розмитнив машину, якби знав, що гроші йдуть дійсно на покращення, на пенсіонерів, як вони обіцяли. Я б це зробив, розмитнив. Сьогодні я бачу зовсім іншу картину. Євген Абулаєв також придбав автомобіль за кордоном у травні 2017 року. Збирається його розмитнити. Купив автомобіль, ну це вже друга автівка. Перший автомобіль, десь вже два роки їжджу на європейських номерах реєстрації. В Литві чому там? Тому що там були адекватні ціни і більш лояльні закони. Пересування тут, в Україні. Я не думаю, що кожен власник, який має машину на євро-реєстрації, хоче розмитнювати автомобіль. Я теж не хочу. Але вибору наша влада, наприклад, мені не дала. Наразі цей автомобіль, аби його розмитнити, поставити на Україні. Український облік, українські номера – десь приблизно від 2,5 тисяч доларів. Це по курсу десь 85 тисяч гривень. Максим Олійник – водій. Розмитнив свій автомобіль минулого року. Чому США там вони коштують набагато дешевше, ніж навіть у Європі. Якщо брати всі умови пересилання сюди і все інше, виходить набагато дешевше, ніж брати тут, ніж брати в Європі. Але є одна проблема – податки. Податки, розмитнення авто виходить дуже дорого. Ціна автомобіля зростає вдвічі. Тобто ось цей автомобіль був придбаний за 5,5 тисяч доларів. Він 17-го року випуску. Скільки коштує у нас такий автомобіль? Приблизно 18-20 тисяч. Є різниця. Якщо брати умови пересилання і всі інші розходи, то це ну, плюс ще 3 тисячі загалом. І на розмитнення вийшло більше 5 тисяч доларів. Тобто я віддав повну стоїмость майже цього автомобіля у бюджет. Але ще ніхто про це загалом не каже, але бюджет виходить десь половина. Половина розходиться по схемам. По схемам це брокер, це сертифікація, яка коштує 300 доларів на хвилиночку. Те, що її просто перевірять, що вона так сказати, відпадає під наше законодавство. Розмитнити авто можна на митних постах Костянтинівки та Первомайську. Відповідно, перелік документів, він передбачений цим тимчасовим порядком, тобто основними документами, що підтверджують відповідну процедуру розмитнення, це є документи щодо права власності на такий транспортний засіб, документи, що підтверджують зняття з реєстрації відповідної країни обліку, інші документи, які передбачені митним кодексом для підтвердження митної вартості товару. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. А жителі Миколаєва скаржаться на черги у відділеннях Миколаївської енергопостачальної компанії. Отримавши платіжки з новими реквізитами, люди намагаються перевести свої гроші з рахунків попереднього постачальника «Миколаївобленерго». Ніякого порядку. И вообще, они не имеют представления организовать свою работу. И сейчас окна должны все работать. З п'яти віконець працюють три. У приміщенні відділення понад сотню людей – фізичних осіб. Прийшли перевести переплату з рахунку АТ «Миколаївобленерго» на нові розрахункові рахунки у Миколаївській енергопостачальній компанії. Справа в тому, що після розділення це ми і «Обленерго» – це юридичні два незалежних підприємства, тому зробити перерахування залишкових коштів без участі споживача на наші рахунки – це неможливо. І це є основною причиною незручності, бо споживачі, у яких є переплата перед АТ «Миколаївобленерго» на 1 січня, вони повинні звернутися до відділень АТ «Миколаївобленерго», провести звірку рахунку, де буде визначена саме сума переплати, потім написати заяву щодо повернення цих грошових коштів на картки, які відкриті в банках, у банківських установах. І після вже подання заяви ці кошти будуть повернуті на картки безпосередньо споживачів, подальшому вже ці споживачі повинні гроші перерахувати на нашу компанію, якщо це є заборгованістю за січень місяць. Черги утворились і у відділенні, де обслуговують юридичних осіб.
Раніше ми звітували, не знаю точно адресу на пограничній, але там не було ніколи таких черг. Там ти приходив максимум півгодини, ну годину постояв і отримав всі рахунки і пішов їх оплачувати. Ось зараз нас розділили просто дві компанії електропостачання. Та розподіл ось зараз через це ми стоїмо в такій черзі, щоб отримати нові рахунки. Це взагалі незручно. Ось таку чергу вистояти, ми не знаємо, скільки ми тут простоїмо. І витратимо просто свій робочий час на це. Це 5 годин треба було в черзі стояти, щоб отримати рахунок. Не продумано. Всі організації з усіх районів зігнали ось сюди. І кожен представник бухгалтер чи голова якогось суспільства тут повинен стояти 5-6 годин в черзі, щоб взяти ось цей папірець і заплатити їм. Це гроші, щоб вони отримували шалені заробітні плати. По обіді в коридорах та на дверях установи з'явилось оголошення з пропозицією громадянам звернутися в інший день. Для кожного району свій. По-перше, ми розподілили споживачів на групи. Саме по місту Миколаєву споживачі, які розташовані в центральному районі, ми їм пропонуємо звертатися безпосередньо до нас 5 числа. Споживачі Заводського району на 6 число приходили, споживачі Інгульського району на 7 число. При цьому штрафні санкції, які можуть виникнути внаслідок того, що ми не своєчасно дали рахунки, застосовуватися не будуть. Тобто всі споживачі повинні, тим паче до кінця тижня, все ж таки отримати рахунки і розрахуватися вже після отримання рахунків, так як це передбачено умовами договорів. Директор Миколаївської енергопостачальної компанії Валентин Лінченко, аби уникнути черг, пропонує споживачам електроенергії створювати та користуватись власним кабінетом на сайті компанії. Валентина Гурова, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Третього лютого близько 17:30 до Баштанського відділу поліції звернулась 30-річна мешканка одного із сіл району з повідомленням про те, що її доньку зґвалтували. Правоохоронці затримали 57-річного жителя цього ж села в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України без ухвали суду за підозрою вчинені злочину. Призначено проведення необхідних експертиз за узгодженням із прокуратурою. Чоловікові повідомлено про підозру за частиною 4 статті 152 Кримінального кодексу України зґвалтування. Санкція статті передбачає позбавлення волі на срок від 8 до 15 років. Вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу. І на початку 2019 року Міністерство соціальної політики оприлюднило проєкт постанови Кабінету міністрів України «Деякі питання відшкодування послуги з догляду за дитиною до 3 років – муніципальна няня». Батькам виплачуватиметься щомісячна компенсація на послуги няні – 1626 гривень. Детальніше про проєкт та те, як отримати цю компенсацію, розповіла директорка Департаменту соціального захисту населення Оксана Ільчієва. Проєкт на муніципальне няня дійсно з січня цього року починає впроваджуватися на території України і в тому числі на території Миколаївської області. Дійсно, це цікавий допомога від держави для сім'ї, оскільки це надасть можливість все ж таки маматусям в певні допомозі, в тому числі і за рахунок залучення нянь до виховання дітей. На даний час ця програма тільки починає впроваджуватися на території Миколаївської області. На даний час таку компенсацію можуть отримати жінки, які народили дітей до 3-річного віку, які на даний час діти, і вкладається певний договір між нянею, обирається няня, вкладається договір, і потім подається заява до управління соціального захисту населення, подається цей договір, який вкладений нотаріального посвідчення, він не потребує, і після цього йде компенсація жінкам на їхній рахунок. І з вівторка 5 лютого в Миколаєві ще 4 школи закриваються на карантин. Про це повідомляє відділ інформаційного забезпечення департаменту міського голови. Навчальний процес буде призупинено у 18, 21, 43 школах. Крім того, на вимушені канікули підуть учні 10-11 класів морського ліцею. В даних закладах навчальний процес відновиться з моменту поліпшення ситуації, пов'язаної із захворюваністю дітей на грип та ГРВІ. Нагадаємо, що з 4 лютого в 53 школах Миколаєва карантин продовжили.
І сьогодні, у понеділок, 4 лютого, в Миколаєві зафіксували температурний рекорд. За даними Миколаївського гідрометеорологічного центру, станом на 14 годину, температура в цей день сягнула плюс 12 градусів за Цельсієм. Що вище історичного максимуму плюс 9,4 градусів за Цельсієм, який був зафіксований у 2002 році. Сьогодні на території Миколаївської області і міста Миколаєва спостерігалася аномально тепла погода. Так, на сьогодні у Миколаєві зафіксовано температуру 12 градусів тепла. Це вище, ніж попередній абсолютний рекорд плюс 9,4, який був зафіксований 2002 року. Це пов'язано з потужним виносом тепла з Середземного моря. І на цьому наш випуск завершено. Гарного вам вечора!